Пане Ахтеме, ви зрозумієте, про що я хочу з вами говорити, навіть щось крізь поганий плохо, зв'язок? Погано чую. Про мобілізацію в Криму. Що можете сказати? А що тут скажеш? Ця бандитська окупаційна влада, вона от такий елемент зачистки, те, що 8 років не вдавалося отак масштаб впливу на супротив кримських татар, зараз вони використовують як такий напрямок терору проти нашого народу. І наші громадяни змушені покидати Крим. І зараз тисячі знаходяться вже за межами Росії. Це Казахстан, це Грузія, це держави Балтії. Але і тисячі зараз шукають шляхи, як покинути цю злочинну державу терориста. І тому ми з'ясовуємо ситуацію. Порожні вулиці в містах, в селищах. І це жах. Залишились жінки, діти, старики. І ті, хто виїхав з Криму, перше питання вони, у них дуже така, знаєте, турбота за тих, кого вони залишили, родини. Та, пане Ахтеме, це очевидно, але... Що тут скажуть? Так, ну я до того, що оця мобілізація, зрозуміло, що 1 жовтня вона буде там строкова, і там також будуть збирати масово людей, але от в рамках цієї часткової, оголошеної Путіним, пане Ахтеме, чи чуєте ви мене? Колеги, підкажіть, будь ласка, чи є зв'язок з паном Ахтемом, або давайте спробуємо ще раз переналаштуватись, спробувати до нього додзвонитися, тому що хочеться поговорити про те, що буквально за 2 дні після того, як Путін оголосив часткову мобілізацію, Аксьонов, кримський гауляйтер, успів вже заявити про те, що вони план в Криму виконали. Та? І є інформація про те, що в тимчасово окупованому Криму Росія мобілізувала близько 60 тисяч жителів, і що окупанти роздають повістки, зокрема, у районах такого компактного проживання кримських татар. Тому от пан Ахтемі каже, що на вулицях дуже пусто, людей мало, люди намагаються зайвий раз з дому не виходити. Ну, але також, так чи інакше, і військові оглядачі, і загалом журналісти, військові експерти пов'язують це з тим, що останнім часом у Криму набагато частіше можна було помітити таких протестних проявів, ніж у попередні роки. Про це, зокрема, кажуть правозахисники, адвокати. Окупанти стали дуже гостро реагувати, зокрема, на все проукраїнське. Та? Там все частіше стала з'являтися українська символіка, там все частіше стали лунати українські пісні. От, зокрема, я думаю, всі чули оцю останню історію, яка просто підняла всіх на вуха про те, коли заграла на весіллі українська пісня, і, власне, як туди приїхала поліція і все інше. Або була інша історія, коли чоловік їхав в своїй власній автівці, співав української пісні, і його також затримували, випитували, чому співаєш цю пісню, і, власне, що відбувається. Тобто, хочеться поговорити про те, чи правда, що сторонники російської влади так помітно, відверто, дуже нахабно нервують і десь хочуть покарати, зокрема, кримських татар і корінне населення Криму за оце все проявлення проукраїнського, тому що Крим – це Україна. І фактично навіть російський окупант це розуміє, що так чи інакше, але зовсім скоро в Криму будуть майоріти українські стяги, і Крим буде вільно і спокійно співати українських пісень. І на всіх пляжах Криму буде лунати виключно українська музика, і люди будуть відпочивати там, зокрема, серед них буде дуже багато
українців. Колеги, підкажете мені, якщо нам вдасться все-таки наладнати зв'язок, доєднати зв'язок з паном Ахтемом, тому що він каже, має багато інсайдерської інформації, зокрема, там також багато правозахисників говорять про затримання, зокрема, затримання, знову ж таки, серед кримських татар. Бачимо, як за будь-який прояв незгоди людей просто саджають у тюрми, допитують, шиють їм справи, абсолютно нічим не підкріплені, інкримінують їм зовсім не ясно що, і люди мусять відбувати якісь покарання у тюрмах. Ну і також додам інформації, що з'явилася від Міноборони Болгарії, до прикладу, зокрема від його очільника, принаймні це пишуть наші колеги засоби масової інформації, виконувач обов'язків міністра оборони Болгарії Димітр Стоянов заявив нині, що виступає проти надання Україні важкого озброєння, про що, власне, просили українські дипломати, да, от «Європейська правда», зокрема, повідомляє, що він це заявив перед засіданням Ради безпеки Болгарії. Ну, людина не остання, очевидно, в державі. Я зацитую його пряму мову. Він каже, що моя відповідь була короткою, чіткою на питання про озброєння. Запитувалося важке озброєння, а не легке чи боєприпаси. Я не можу дати важке озброєння, поки я міністр і поки не зміниться рішення парламенту. Такою була інформація. Друзі, колеги, підкажіть, будь ласка, ще раз, не почула на зв'язку Ахтем Чигоз з нами. Ще раз, пане Ахтеме, я дуже сподіваюся, що ви добре чуєте студію і все добре вже зі зв'язком. Ну, я в дорозі, більш-менш. На жаль. Я чую вас, пане Ахтеме, я чую. Ох, будь ласка, дайте більше інформації про мобілізаційні процеси в Криму. Чи вважаєте ви, чи згодні, до прикладу, зі мною і тими людьми, які пишуть журналістами про те, що таким чином російські окупаційні війська, от роздаючи повістки кримським татарам і населенню Криму, вони десь намагаються помститися за прояви всього українського. Та? Тому що останнім часом з'являється українська символіка, лунає українська музика в Криму. Це помста? Це помста, перше. Друге, я вважаю, що це перше злочину. Тому що, як з'ясовується зараз, багато вони не змогли, сховалися, і це їх дратує, і мобілізація немає. І от у них таке завдання, щоб от їх вичистити з Криму. Тут ми розраховуємо зараз і на міжнародну спільноту, щоб забити якісь механізми, щоб на от таку навмисну депортацію з боку окупанта. Це дуже така важлива. Пане Ахтеме, ну, на жаль, нам через зв'язок не вдається поспілкуватися і добре вас почути. Доєднаємо обов'язково вас ще раз. Дякую, принаймні, за спроби, що ви намагалися до нашої розмови доєднатися. Тема Криму не буде полишена, зокрема, в наших етерах. Ми однозначно будемо тримати руку на пульсі, тому що це надважливо розуміти, яким чином російська влада собі, в принципі, це уявляє, що кримські татари підуть воювати з українцями.